Дорогі друзі, зрозуміло, що і цього року гумарина на карантині. Ми заздалегідь знали, що не буде масової ходи, ми заздалегідь знали, що не буде відбуватись великих концертів, але планували зробити такі дуже цікаві речі по всьому місту. Це 3D-фотозони, це кулькові спеціальні проекти, флешмоби, виставки, цитат, висловлювань, карикатур або живопису дуже смішного, або якісь фотографії. Але і цього ми зробити в цьому році не зможемо, тому що Одеса в червоній зоні. Тому робіть собі настрій самі. А ми долучили дуже велику кількість одеситів, які надсилають нам свої привітання, надсилають зі свого світу. Тому пропоную, долучайтесь 1 квітня на сторінку Фейсбуку Департаменту культури та туризму, дивіться ці привітання на сайті міста.